В'ячеслав Таращенко, старший лейтенант Служби цивільного захисту України. Обіймає посаду начальника рятувального відділення групи рятувальних робіт аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Так, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо нашу ранкову студію. Так, дійсно, дякую, що завітали. От знов таки читаємо стрічку новин в інтернеті, бачимо, що врятували з-під льоду, то рибалки потрапили. Буквально цими днями, 27 січня, жінка врятувала двох дітей. Отож, про правильне поводження на льоду. І як рятувати, будемо про це говорити далі. Так, дійсно, багато новин за минулий тиждень взагалі дуже. Давайте трошки, можливо, зробимо таку статистику, що за оцю зиму, за 2018-2019, що відбулося в Миколаєві? Окрім цих випадків, які досить відомі, от скільки вже зафіксовано випадків? Ну, і спочатку настання зими в Миколаєві та Миколаївській області сталося 5 надзвичайних ситуацій. Із числа дорослих та загиблих склала цифра 2 людей, із врятованих 9 осіб, і це все були діти різного віку. Тобто бачимо, що переважно діти. Да? Ми знаємо, що діти рибалки, і коли ми хочемо йти на лід, по-перше, який одяг варто одягати для цього? Якщо все ж таки виявили бажання йти на лід, чи покататися на ковзанах, чи або просто перейти в річку, не варто одягати якийсь товстий важкий одяг, тому що він при намоканні буде тягти вас додолу, до низу, на дно. Тому якщо є можливість вдягати одяг найбільш зручний, не сильно стискаючи тіло, яке не буде обмежувати рухи, та як можна більш теплий. Теплий, легкий та вільний, так, щоб було зручно. Як ми можемо по льоду, можливо, по його структурі зрозуміти, що він зараз, ну от ми можемо під нього провалитися, от що він небезпечний. Що... Яка його мінімальна максимальна? Ну, для кожної людини, якщо вважати якісь вагові рамки, то для кожної людини по-різному, але в середньому для переходу і для катання на ковзанах для однієї людини лід повинен складати 10-12 сантиметрів. А кажуть, що можна якимись палицями його перевіряти. Да? Розкажіть про цю техніку, тобто як його перевірити. А ще кажуть, що начебто біля рослин він там темніший. От оці такі нюанси. Можете нам їх? Так, звичайно. Якщо вже все ж виявили бажання переходити річку, треба переходити в найбільш впевнених для того місцях. Або в місцях переправи, або найбільш протоплених якихось стежках, які вже проходили неодноразово. Але якщо таких місць ви не знаєте, треба взяти з собою або якусь жердину, перевіряти міцність льоду потрібно, простукуючи жердину ті місця, куди ви будете ступати, десь по 2-3 рази простукувати. Якщо лід не тріскається і не провалюється під поштовхами жердини, то він ще міцний. Чи варто брати з собою якийсь набір порятунку, якщо ви зібралися йти на лід? Якщо зібралися йти на лід, найважливішим, що для людини може опинитися, це або лижі, або якісь жердини, підручні засоби, які будуть досить довгі та не будуть обтяжувати його рух по поверхні льоду. Щоб, в разі чого допоможуть? В разі чого вони допоможуть йому їй вибратися або надати допомогу іншій людині. Давайте тоді говорити про те, ну от сталося так, що ми вирішили все ж піти на той лід, і от така ратойса, ми провалились. Так, що робити людині? От самі як собі допомогти в такому випадку, щоб не піти на, ну, не замерзнути, не потонути? Ну, найбільшою порадою, яку я порекомендую людям, які провалилися під лід, це не панікувати. Найголовніше. Це я думаю, найскладніше. Це найскладніше, так, звичайно, але це найбільш є головнішим, і воно врятує життя неодноразово. Перше, що потрібно, не панікувати. Якщо є можливість скинути із себе важкий одяг, тобто який буде тягти донизу, намагатися його скинути, не розставивши руки перпендикулярно тілу, намагатися не провалитися якомога глибше. Тобто, щоб течія не захопила людину і не понесла її вже під лід, під кригу. Розставити своє тіло, розставити ноги і намагатися вибратись на лід не зі сторони, де провалилися, зі сторони ополонки, з іншої протиполежного боку. Намагатися вибиратися, закинувши ноги, руки, і таким варіантом, способом намагатися витягти самого себе, якщо немає допомоги від когось іншого. І якщо вже вибралися,
то треба або перекачуватися, або відповзати від місця проводу. Ну, ось як ми можемо бачити так, на відео, так? Ось чоловік виліз із ополонки, зараз він повзе, тобто нам треба повторювати так само ці дії, так, як так, робить так. він, так? Звичайно, ось. Ну, потрібно своє тіло розположити на льоду так, щоб площа тіла і розподілялася більш на більшу площу. То рівномірно, так? Щоб розподілили, щоб не зламався знову. Все ж таки, я якось так трішечки не розумію справи. От ви кажете, якщо ти провалився, якщо ми бачимо така ось ополонка, якщо це був рибалка, провалився, як з тебе можна зняти одяг? Ну, взагалі, ну, я якось не розумію. Це дуже важко, так, звичайно. Одяг, коли намокає, він дуже важкий, він прилипає до тіла. Але потрібно стягти, якщо одяг досить важкий, найбільш частіші випадки провалу під кригу – це або діти, батьки їх завжди вдягають потепліше, це якісь пуховики такі, або це рибалки, які надівають на себе куфайки, такі, тому що довгий, так, час, довгий час перебувати на кризі, вони будуть, і ось одяг дуже важкий, його дуже багато. І якщо є можливість, то його потрібно зняти, так, щоб він не потягнув додому. Який час дається людині на те, щоб встигнути вийти? Все залежить від температури води, під яку провалилися. Вона в середньому десь від 1 градусу до 3, це пів метру від поверхні льоду. Такий час, от, час від провалу до моменту, скажімо так, летального, він буде складати десь 5-8 хвилин. Летальний вихід ситуації, ви маєте на увазі і перехолодження, і те, що не зміг і вибратися? Так. Якщо не зміг вибратися і знаходишся під поверхнею льоду, то не більше, ну, 5 хвилин, 5-8, це для загартованих людей час може складати більше і сягати. Але для непідготовлених людей, дітей, він з роками зменшується. Чим менша дитина, тим, тобто, звичайно, що... Так. Що робити, якщо став свідком того, що хтось потрапив під кригу? Ну, перш за все, теж не панікувати. Потрібно викликати службу 101, до служби порятунку подзвонити, описати детально ситуацію, де, хто саме, яка людина, тобто на відстані якої від берегу сталася ця подія. Знайти, якщо є підручні засоби, такі як шарф, ремені на собі, то можна його використовувати для порятунку. Так, у нас теж є відео, я пропоную режисерам показувати його під час нашої розмови, ми будемо коментувати його. Ось так, бачимо, зараз будуть кидати. Ну, це вже рятувальники, я так розумію, приїхали. Це більш професійно, так? А для людей, чи варто нам кидатись на допомогу? Може якусь, от, ви кажете, шарфи кидати, да? Що ще варто робити? Якщо є лижі, жердини із собою, можна зламати, якщо вдасться, зламати гілку і підповзати. Якщо вже досить близько підповзаєш до потерпілого, який знаходиться в ополонці, треба за 3-4 метри кидати йому рятувальний засіб, тобто жердину, лижі, шарф той самий, і намагатися витягти його із ополонки. Ні в кому разі, ні в якому разі не підповзати до ополонки якомога ближче до потерпілого, навіть не зважаючи на те, що він кричить і просить про допомогу. Провалитися викликати, так? Так, обов'язково викликати і намагатися вже йти на порядок. Ще раз, мінімально, максимально, скільки ми маємо до відстань? От мінімальна відстань – це 3 метри, з якої потрібно вже подавати рятувальні засоби. Зрозуміло. Ще одна така порада, чого не варто робити на льоду? Яким би він не був там міцним чи крихким, от є якісь табу заборони. Не йти. Не йти – це, мабуть, буде як обов'язковим правилом. Хочеться ж. Хочеться, від звичайно. Від цього ми не уникнемо, мені здається. Все одно будемо ходити на лід. Так, звичайно. Чого я не раджу – це перевіряти міцність льоду, якщо вже вийшли. Стрибками на ньому, на одному місці. Це важливо дітям і батькам зараз розповідати дітям, і говорити. Не кидати каміння якесь важке. Якщо вже вийшов, то треба жердину або палицею. Якщо ти почув, що лід під тобою починає тріскатися, обов'язково треба розвертатися і йти назад тими самими слідами, тому що там вже лід перевірений. Що ще? Краще за все ходити групою хоча б з 2 людей. Відстань мінімальна. Ну, маємо ж випадок, коли дівчата ж були групою, але все одно не змогли на одній допомогти. Бо
Так, ну... Дивіться, ну а максимально відходити від берега, тому що дехто каже навпаки бути ближчим до берега, дехто каже, що біля берега навпаки крихкіше лід. Як, наскільки максимально можна відходити? Чи це залежно від того, який льод ми маємо? Залежно, звичайно, від того, який лід, яка температура навколишньому середовищі. Так, ви були праві, що біля очерету лід теж дуже крихкий. Він крихкий в темних місцях, в тих місцях, де він припорошений снігом і є такі якби калюжі води. Тому в таких місцях не варто. А за відстань, ну це вже залежно від погоди, від температурного режиму, який склався на вулиці. Зрозуміло. Тобто, підрозумовуючи нашу розмову, що не панікуємо, якщо одяг поверхне максимально, намагаємося його зняти і намагаємося вибиратися. Як ви бачили на відео, ну, тобто повтатися не треба, так сказати, а просто намагатися. Головне не панікувати, зібратися. Це важко, але це варто зробити. Дякуємо вам за такі поради практичні. А тепер, я думаю, наші глядачі будуть обережніші, будуть довго думати перед тим, як піти на лід погуляти. Так? Отже, нагадую, В'ячеслав Таращенко, рятувальник, був сьогодні у нас в гостях, розказав нам всі поради, тож дослухайтеся і будьте обережні.